Привіт всім глядачам! Ось в ремонт поступив такий апарат. Ось вона сама лампа, в неї є несправність. Ось я так натискаю, вона увімкнулася, але оця штанга не рухається вверх-вниз. Ось я натискаю, може буде видно. Вверх не працює, вниз також. Оця частина повинна рухатися вище і нижче. Вона не працює, зараз розберемо, подивимось, в чому може бути справа. Від'єднаємо цей роз'єм поки що. Ось внутрішні цього апарату. В принципі, оця частина висовується. Краще буде її витягнути звідси, перевірити двигун. Так, добре, треба оці провода звідси відключити. Є. Тут тільки блок живлення і реле, які керують отим двигуном. Так, двигун ось там. Або він не працює, або на нього нічого не подається. Зараз ми це перевіримо. Так, живлення двигуна. Ось воно. Так, ну зараз ми спробуємо. Виставимо тут 6 вольт. Обмеження струму 2 ампера. В такому режимі ми ні в якому разі не зможемо нашкодити тому двигуну. Пробуємо спочатку пряму полярність. Він працює, але 6 вольт замало. Давайте 12. Ось він піднімається. А ну-ка, давайте зворотню полярність. І він опускається. Але така підступна ситуація може бути. Зараз я все зберу для перевірки і він буде працювати, як нічого не було. Таке часто трапляється. І потім думай, гадай, що ж то воно було. Ну, зараз спробуємо. Якщо він не запрацює, то це буде добре. А якщо запрацює, то погано. Все, ось так буде видно. Можна увімкнути. Так, дисплей запрацював. Вмикаємо, піднімаємо. Не йде вверх, вниз. Не йде вниз. Вверх-вниз не йде. Не працює. Це може на краще. На двигун йде звідси. Так. І так, 0. Давай. Вверх, вниз.
Та не йде нічого, воно було б чутно, щоб клацали релюшки. Вмикали ви то вверх, то вниз перекидали б напругу, а вони не працюють. Цей роз'єм з блока живлення, цей на двигун, цей на живлення дисплея і верхньої частини, а оцей жовтий провід і білий. Це якраз керування цими релюшками. Так, зараз я перевірю, йде керування релюшками чи ні. Трохи незручно, але це не найгірший випадок. Можна навіть сказати, непоганий. Так, 13 вольт зараз тут. 16. 15. Ні, це не керування, щось тут не те. Так воно не має працювати, воно має або вмикати, або вимикати. Але така поведінка не типова. Все, тепер, значить, будемо займатися. Справа не в релюшках. Треба подивитися, куди йдуть ці провода. Напевно, сюди. І тут ми будемо вже далі розбиратися. Продовжуємо. Так, що тут у нас? Знімаємо оцю частину. Так, щоб було видно. Є. Ага. Шлейф на індикацію. Готово. Кладемо сюди, щоб вона нам не заважала. Так, що тут є всередині? Так, оце на кнопку. Оцей роз'єм і оцей на світлодіоди. Напевно, на різні кольори. Тут два йде. Один колір, інший, а третій варіант, напевно, ці два кольори разом. Це термодатчик, судя по всьому. Да, від перегріву захист. Ще залишився кулер. Ось він тут підписаний фен. Ну а це йде на керування двигуном. Це живлення. То, що йшло знизу, а це інтерфейсний. Все, можна відкрутити оцю плату. Давайте я покажу цю плату ближче. Можливо, комусь знадобиться таке. Ось вона. Так, отже, проаналізував я цю схему. І ось я її замалював. Так, це напруга живлення цього всього 24 вольта. Оце двигун. Оце одна релюшка. Оце друга релюшка. Тобто, коли реле одне і друге знаходяться в такому положенні, як зараз, то тут на двигуні, оце плюс тут, оце мінус. На двигуні зараз тут плюс і тут плюс. Він не увімкнений. Далі, коли ми, плюс-мінус, я так позначу, коли вмикається, наприклад, це реле, тоді в нас виходить ось так перемичка, контакти. Тоді тут плюс так і залишається, як був. А тут з'являється мінус. Звідси. І двигун починає вращатися. Ну, наприклад, струм тече
умовно кажучи, від плюса до мінуса. Потім, коли це реле вимикається, в таке положення, а оце реле переходить в це положення, тобто вмикається, тоді плюс з'являється тут, точніше лишається, як і був, а тут з'являється мінус. Ось звідси ось. І вже струм тече в цьому напрямку. Двигун вращається в іншу, обертається в іншу сторону. Ось так змінюється напрямок обертання двигуна. Так, що тут далі в нас? Далі в нас катушка реле. Одна, друга. І захисні діоди. Називають їх зворотні діоди. Вони призначені для того, щоб коли ось цей транзистор, який керує струмом через цю катушку, коли він закривається, ось, наприклад, тут на мікроконтролері з'явилось 5 вольт. 5 вольт ось таким шляхом через базу на емітер і на масу відкривають транзистор. Транзистор відкрився, і ось тут з'явилось 0 вольт. Коли у нас тут 0 вольт, тут 0 вольт, то струм через базу цього транзистора, ось тут, не тече. Не тече. Транзистор закритий. Базового струму немає. Він має великий опір. Так, давайте розглянемо ту ситуацію, коли оцей транзистор миттєво закривається. Тут було 5 вольт, стало 0 вольт. Струму через базу транзистора немає, він закритий. Відповідно, тут струму також немає. Через катушку протікав струм ось в цьому напрямку. І цей струм майже миттєво зупинився. Магнітне поле, яке було навколо цієї катушки, починає миттєво схлопуватись. І в цій катушці наводиться так звана зворотня ЕДС, яка може досягати дуже великих значень, до 1000 вольт. Ну, все залежить від якості ізоляції, навіть від вологості повітря, від електропровідності матеріалів і так далі. Але, що важливо знати, що ця напруга, якщо вона навіть 1 кВт не досягає, але вона все одно дуже висока, може в 10-20 разів бути вище за напругу, яка була на цієї катушки. 24 вольта, може бути 300 вольт, може бути 400 вольт. Це імпульс. Тому оцей транзистор, він з великою ймовірністю дуже швидко, якщо не миттєво, вийде з ладу в цей момент. Для того ставлять оцей діод. Зворотній діод, який оцю зворотню ЕДС, коли вона виникає, то на катушці вона зворотня, тому і називається, що тут буде плюс, тут буде мінус. Так, і тоді струм буде текти, намагатися від цієї точки, ось в цю. І йому дуже легко буде протекти ось так, через цей діод. Якщо б його не було, то він би почав собі шукати шлях, наприклад, ось так. Через цей транзистор на масу, з маси на блок живлення, ну, на джерело живлення, і звідси потім прийшов би сюди. Ось таким шляхом. Але щоб він
не шукав собі таких складних шляхів, псуючи елементи по дорозі, ставлять оцей зворотній діод, і він через нього благополучно нейтралізується. І так само оця частина схеми, вона абсолютно ідентична оцій верхній. Ось так воно повинно працювати. Але що ми маємо? Зараз я покажу схему, яка там в реальності реалізована. В реальності ми маємо таку саму схему, але вона поділена на дві частини. І оця частина розміщується в нижній частині апарата, а оця частина в верхній частині апарата. І отже, вийшло так, що оці захисні діоди, зворотні діоди, на думку інженерів-конструкторів, чомусь опинилися дуже далеко від реле. Оці дві частини з'єднані проводами десь 1,5 метри довжиною від нижньої частини апарата до верхньої. І що у нас виходить? Кожен провід – це індуктивність і резистор. І так на кожному проводі. Також провода живлення. І це дуже погано. Земля роз'єднана не дуже товстими проводами. Потім оці провода мають теж дуже тоненький перетин і довжина, я нагадаю, 1,5 метри. І що у нас виходить? Коли тут струм зупиняється, ось так він протікав в цьому напрямку, він майже миттєво зупинився. Виникає НДС зворотня самоіндукції. Тут виникає досить великий плюс, тут мінус. І струм намагається звідси потрапити сюди. Він собі шукає шлях. Тому він йде отак. Ось так, сюди. Далі. Ось так сюди вертається. Начебто все добре, але тому що ось тут після діода ми маємо індуктивність і резистор, опір. Особливо для імпульсу оця індуктивність має найбільший опір на початку імпульсу. Це все призводить до того, що оцей діод не може погасити імпульс тока. Тому, якщо ток тут в перший момент не тече на фронті імпульсу, тут виникає імпульс напруги, який може мати набагато вище значення, на яке розрахований оцей транзистор. І оцей транзистор дуже швидко виходить з ладу. Тому оцей діод, і оцей, до речі, також, повинен бути ось тут. І ось тут. А то, що вони стоять ось тут, це я вважаю дуже великою помилкою розробки. І дійсно, в результаті аналізу цієї плати виявилось, що оцей транзистор і оцей виявились пошкодженими. І в результаті це призвело до того, що не працював підйом і опускання кронштейна на цьому апараті, який ми розглядаємо. Але тут є і приємна новина. Оцей мікроконтролер, який мав усі шанси бути пошкодженим, виявився цілим. І це дає дуже великі перспективи відновити цей апарат. Так, увімкнув я цей апарат. І зараз я заміряю напругу. А можна ось зразу, де був транзистор. Ось тут була його база. Так, зараз
на тестері 0 я натискаю кнопочку вверх. 0 так і залишилось. Добре. Я натискаю кнопочку вниз. 5 вольт. Чудово. Отже, вниз в нас працює команда. Так, рядом транзистор. Оцей відповідає за переміщення вверх. Тоді я зараз натискаю кнопочку вниз. Нема реакції. Натискаю вверх. Є. Чудово. Отже, оцей мікроконтролер живий. Оце саме головне. Тепер я впевнений, що можна його з легкістю відремонтувати. Потрібно замінити ось ці транзистори, що я випаяв, і ось ці діоди. І все буде працювати. Так, зібрав я цей апарат. Зараз можна буде перевірити його роботу. Ну, зараз я просто так показую, що він піднімається, опускається. Я просто хочу заміряти напругу на колекторі транзистора одного і другого, якщо буде видно. Ось я ставлю щуп сюди і дивимось на осцилографі. 24 вольта. Одна клітинка це 10 вольт. Зараз ми його піднімаємо вверх і бачимо, що ніяких сплесків немає. Вниз тут нічого не покаже, це інший транзистор. Але ще раз вверх. Оп, ще разочок. Готово. Працює нормально, транзистор немає ніяких на своєму колекторі високовольтних сплесків. Працювати буде надійно. До речі, транзистори SMD я не знайшов, прийшлось поставити такі в корпусі ТО-92, ну вони тут міцно тримаються, тому все нормально. Так, інший транзистор. Під'єдналися до нього. Тепер буде вверх нічого не реагує, а вниз ось є. Знову вверх нічого, а вниз ось бачимо. Теж все гладко, все чітко. Добре. Ну ось зібрав я цей апарат, в принципі все добре, все працює. Зараз перевіримо його роботу. Вмикаємо. І все, він стає в робоче положення. Двигун працює. Все добре. Так, регулювання. Вниз. Вверх. Так, тепер має все працювати надійно. Там осцилограми я показував. Ніяких сплесків високої напруги на колекторі транзистора немає. Захисний діод, зворотній діод все гасить. Я його поставив безпосередньо на самі релюшки. Так що все добре, все чудово працює. Так, ну що, можна ще перевірити його роботу. Натискаємо старт. Ось так вибирається колір. Так вибирається інтенсивність, так вибирається час. Рестарт. Ось синій колір чи блакитний. Так. Буде червоний. Так, є. А ось так будуть ці два кольори разом. Да, все вірно. Ну все, можна його вимкнути. І ось він повертається в своє вимкнене положення. Отже, ми знайшли причину несправності, усунули її. Головне, вжили заходів для її попередження в подальшому, для попередження виникнення цієї несправності. Тому наразі всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до зустрічі на каналі.